Українським дипломатам не сподобалися путінські відвідини Криму. МЗС передало ноту протесту для російських колег. Як і попередні два, цей візит офіційний Київ засуджує та вважає порушенням українського суверенітету. Протестує і Путін, але проти нашої влади. Для того, аби його послання стало доступнішим, розучив навіть кілька слів українською. То, що вони творять, іноді просто викликає оторопь и недоумение. Так и хочется спросить по-украински. Злузду з'їхав, чи що? С ума сошел? Я ж нагадаю, напередодні на так зване святкування п'ятої річниці повернення Криму російський гарант відвідував півострів. Тут він відкрив дві теплоелектростанції.